Так это вот надо как-то, чем больше травок, тем лучше, или вот какие-то вот именно определенные в эту Ну, квитку? як колись було мліго, були такі різні трави, а тепер де не береш тут таке. Ага. Я повішу до фотографії. Ага. Тепер нема тих трав, де їх візьмеш? Покошено на болото, все скошено. Но раньше такие вот не цветочки, а вот именно травы, чтоб лечиться, да? Аби посвячена була книжка, та А. квітка. Ага. Это нема, тільки що така була по болоту трепетюшка, де тряслося такої, може, знаєте, де бачили, ні. Сидишка? Вона така на такій тоненькій палиці, і такі, як сім'я по їй. Як сердечки такі, да? Ага, кругом-кругом А такі. зверху беленькі маленькі цветочечки, да? Да, Я знаю отакі. такі. І така була білюха, біла, як пух. По болоті теж випускали мене. І вріч був такий, теж він ріс тако по полях усюди, таким жовтим цвітом цвів тут вріч брали. Тепер ще брали, як є, чебрець. Такий в лісі був чебрець, він пахущий, то і на чай, на все. І цю квітку можна і чай варити з її, можна. Тут така і меліса, я казала тобі, що меліса там була. Кропива І теж. крапиву даже туда. І кропиву туди треба. Тільки я не знайшла такої, що колись така жечка була кропива. Теж А, з так цієї это її. еще не всякую крапиву можно. Ну, можна. І все, брали. І малину можна було. Я думала, що вони ще půjdуть того лепу. А, я вчора забула про А не пішли, лепу, і так, лепу, такого гаячку лепи. Точно, я вчора забула. Все, і такою нав'яжеш млеку, тую квітку. І все йшло, як кілько було тут свадьбу, все йшло до мене за цим цвіточком. Мусила ділити кожному дати. Ну, в мене свадьба, так ідуть. А, покойника родити. Я ходила, я, може, 50 покойників народила. Ти мам, а вже все Ага, вот можна? это. Можна? Ромашка. Дрівниці, то ромашечки. Ага. То гвоздичка. Ага. І то гвоздичка. А то не знаю, як ще То ти. дрібненька ромашка. Що? То дрібненька ромашечка. То теж ромашка. Ромашечка то теж, дрібненькі. Да. Ну, Сиренька, знов скажіть. ромашки онде. А то лілія. О, лілія. Сирені Меліса там ще. А то такі його, а то така я, як то, як називається ці, Ірис, я сказала, ірис. Ірис, ірис, ірис. А то без. Без? Без. Сирень. Сирень. Ага. А у вас на тройку агентов, а ты мне рассказала? А, у нас на Ира нема, мы берем свои каштаны.